Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Миколаївщину відвідала дружина президента України Марина Порошенко. Роздягаємо медіа в кіно – така назва цьогорічного фестивалю короткометражок, який стартував в Миколаєві. В нашому місті відкрилася благодійна виставка-продаж живопису Віталія Швидули. Сьогодні Миколаїв відвідала дружина президента України Марина Порошенко. Вона зустрілася зі студентами, а також передала ліки обласній дитячій лікарні. Подробиці візиту першої леді до Миколаєва – далі у матеріалі. Актова зала Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського заповнена вщент. Студенти в очікуванні на першу леді. Я думаю, що ця зустріч буде справді цікавою. Ми чекали на цю зустріч. Ми сподіваємось, що ми отримаємо дуже багато цікавих вражень. Я вважаю, що візит пані Порошенко – це вінець цього заходу, тому що це найбільша мотивація для тих, кого тут будуть нагороджувати, для тих, чий, власне, сьогодні день. Під час урочистостей із нагоди Міжнародного дня студента Марина Порошенко зауважила, що юні і прогресивні українці завжди стояли в авангарді історичних змін. Я хочу привітати всіх студентів сьогодні з Міжнародним днем студента, побажати гарно навчатися, щоб бути висококласними фахівцями і будувати нашу Україну майбутню. З рук першої леді найактивніші миколаївські студенти отримали грамоти та пам'ятні подарунки. Саме ці молоді люди прославляють область в галузі науки та активної життєвої позиції. Миколаїв став сьомим регіоном України, де юні мешканці якого створили свій розділ у національному проєкті «Книга миру». Презентуючи видання, дружина президента наголосила, що в сучасних умовах цінність миру набула особливої уваги. Тому ця книга – це своєрідна молитва дітей та молоді за мирне життя в країні. В цій книгі вписали свої побажання і діти нашої родини, і це і Тернопіль, і Івано-Франківськ, Запоріжжя, Суми, Луганськ, Донецьк. І всі ці побажання миру і фотокартки родин, дітей, чиї батьки захищають нашу незалежність і нашу цілісність на кордонах і в зоні АТО. Студенти, чиї батьки захищають територіальну цілісність і незалежність нашої держави, залишили сімейні фотографії та вписали свої побажання про світле майбутнє. Разом із ними запис залишив і Олександр Смирнов, викладач історичного факультету, який проходив службу в зоні АТО у складі 79-ї бригади. Марина Порошенко подякувала воїну за мужність та відвагу в захисті України від агресора, за важливу просвітницьку місію викладання історії. У якості уберега пані Порошенко подарувала Олександру ікону Божої Матері. На пам'ять про зустріч захисник вручив дружині президента збірку «Миттєвості війни», в якій опублікована його стаття в розділі «Військові будні. Спогади учасників антитерористичної операції». В ході візиту до Миколаївської обласної дитячої лікарні дружина президента відвідала відділення інтенсивної терапії та передала благодійний сертифікат і ліки зі Словенії. Дуже багато дітей завдяки цим лікам будуть лікуватися і отримують виздоровлення, але дуже багато лікарень по всій Україні потребують також допомоги, тому що я хочу, користуючись цією нагодою, звернутися, будь ласка, до всього небайдужого бізнесу, допомагайте дитячим лікарням. Серед гуманітарної допомоги – близько 2000 одиниць медичних препаратів, 17 найменувань. Зокрема, це препарати, які можна застосовувати для дітей онкогематологічної групи, а також антибіотики, засоби для лікування гострих запальних захворювань, дихальних шляхів, гормональні та протигрибкові засоби. Ці ліки вони будуть використані для антибіотиків, для лікування запальних захворювань, в тому числі пневмонії і інші захворювання. Перитонити при хірургічних захворюваннях.
За словами виконуючого обов'язки головного лікаря Дмитра Гуцуляка, надана допомога є вкрай актуальною, адже щодня в стаціонарі обласної лікарні обслуговується близько 500 маленьких пацієнтів. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тридцять сім разів російські терористи обстріляли позиції українських військових минулої доби. Провокації з боку ворожих військ різнилися інтенсивністю та типами зброї – від снайперських гвинтівок до 152-міліметрових гармат. Минулої доби російський окупаційний контингент продовжив обстріл наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському, в районі Бердянського та Широкиного ворог двічі використовував 152-міліметрові гармати. З мінометів різних калібрів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики обстріляли Гнутове, Мар'їнку, Водяне, Широкине, Новотроїцьке, Павлопіль. Новотроїцьке, Павлопіль та Мар'їнку обстрілював і снайпер. Загалом на Маріупольському напрямку відбулось 24 обстріли. На Луганському напрямку під вогонь мінометів неодноразово потрапляла Новозванівка, а з озброєння менших калібрів окупанти обстріляли Сизе, Шарів Кут і Новоолександрівку. На Донецькому напрямку російський окупаційний контингент вів вогонь по Новгородському, Авдіївці та Луганському. Загалом за добу бойовики 37 разів вели вогонь у бік наших позицій. На Херсонщині відбулись військові навчально-методичні збори. Головні старшини та сержанти підрозділів повітряного командування «Південь» відпрацьовували практичні навички та вивчали організацію службової діяльності. Далі матеріал наших колег з військового телебачення. Димові шашки і потужні звуки справжнього бою. На базі підрозділів Херсонської зенітної ракетної бригади пройшли навчально-методичні збори з головними старшинами та сержантами підрозділів повітряного командування «Південь». Зараз у нас другий етап виконання практичних заходів, а саме набуття практичних навичок загальновійськової підготовки, поглиблення необхідних знань спеціальної підготовки, вироблення практичних навичок організації службової діяльності головними старшинами на рівні батальйона, дивізіона, ескадрилля, крім рота МРН, та головними сержантами рот, батареї та МРН. Подолання смуги перешкод – найбільш складне випробування для молодших командирів. Ці збори були для мене дуже корисними. Не тільки для мене, а й для моїх підлеглих. Ми отримали нових навичок з вогневої підготовки, а також з тактичної підготовки. Ми закріпили раніше на набутих навичок, поспілкувалися з друзями, яких не бачили дуже давно, і з якими були в різних ситуаціях. Також учасники зборів вивчали методику організації та проведення занять з тактичної та військово-медичної підготовки. В'ячеслав Назаренко, Володимир Крижановський, Олексій Мосайченок, Анастасія Ільяш, військове телебачення. Зима ще не розпочалась, а миколаївцям вже пощастило побачити перший сніг. Рівень підготовки до зимового періоду та які заходи необхідно вжити, аби забезпечити спокійне зимування, вирішували на черговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Комісія обговорила низку питань, що стосуються впровадження безпеки на найбільш вразливих в зимовий період об'єктах. Йшлося також про готовність галузі житлово-комунального господарства до опалювального сезону, який, власне, вже розпочався. Ми в отопительний сезон. Всі наші котельні централізованого теплоснабження, їх 121 єдиниця, і більше 900 котельних автономних бюджетних сфер знаходяться в роботі. На сьогоднішній день була заготовка топлива, тобто на 2 суток, відправляємо за норму 10 суток. Зараз направляються всі средства, які є в службі для облавтодора, обеспечення, щоб ГСВН було тих пределів запасів, які требують нормативу 10 суток. Приділили увагу члени комісії питанню можливого травмування людей під час зимової негоди. Будуть задіяні медичні сили і формування. 50 медичних бригад постійної готовності першої черги. Це бригади екстреної швидкої медичної допомоги. Звернути 2461 ліжко ліжкового фонду, куди госпіталізуються постраждалі. 25 оперативних медичних загонів, які призначені для надання кваліфікованої медичної допомоги та проведення сортування по ступені важкості отриманих травм при надзвичайних подіях. Заготовлені продукти харчування в розрахунку на місяць у разі снігового заносу, який може паралізувати область. У наявності понад 40 тонн сипучих матеріалів. У кожному районі міста Миколаєва працюватимуть по одному пункту обігріву та роздачі гарячої їжі. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини.
Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області провели акцію для школярів «Знай, дотримуйся, пам'ятай». Захід відбувся на базі будинку творчості дітей та юнацтва Інгульського району міста Миколаєва. Під час заходу діти мали нагоду познайомитися із професією пожежного рятувальника, поспілкуватися з правоохоронцями та професійними спортсменами з акватлоном. Це боротьба у воді. Шанувальники цього виду спорту добре знають про те, як поводитися у водній стихії. Та представили школярам основні засоби для порятунку людей на водних об'єктах. Ну, а також для того, щоб можна було під водою знаходитися, комфортно, розмовляти і видеть щось і переговариватися, є, существують ще інші маски, ми вам зараз їх покажемо. Також школярам провели інструктаж стосовно правил безпеки при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів. Особливо дітям сподобався виступ кінологічного розрахунку служби порятунку. Чотирилапі друзі Дік та Холі продемонстрували школярам свої вміння та навички. Мета подібних заходів – поінформувати дітей про небезпеку, з якою вони можуть зустрітися у повсякденному житті, та на прикладах ознайомити їх із правилами поведінки у подібних ситуаціях. У нас, наприклад, це вже не перший захід, який проводять для нас представники МНС, служби порятунку. Ми плануємо і в подальшому на співпрацю, сподіваємося на співпрацю. Влітку у нас організовується дитячий відпочинковий табір. Сюди також приїжджають представники МНС. І ну, це дуже потрібно дітям. Рятувальники Миколаївщини неодноразово проводили яскраві інформаційно-просвітницькі заходи за участю представників різних професій та волонтерських організацій. Завдяки подібним заходам можливо суттєво знизити смертність та кількість нещасних випадків серед дітей. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. В обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна відбулось свято «Толерантність без кордонів», присвячене Міжнародному дню толерантності. Організаторами заходу виступив колектив обласної бібліотеки для дітей імені Віктора Лягіна та спілка національних товариств Миколаївської області. Толерантність – дуже важлива тема і потрібно донести до нашої молоді, що в нашому світі треба бути терпимим, толерантним і сприймати оточуючий світ і іншу культуру з повагою. Захід відбувся у форматі живої бібліотеки. Книжками виступали представники різних національних меншин, які представляли свою країну. Таким чином, учасники свята мали нагоду поспілкуватися та ознайомитися з культурою дружніх народів, що проживають у Миколаївській області. Позволяє в неформальній обстановці пообщатися з представителями різних національностей, культури і розповідань. З тими, у яких, наприклад, у нас немає можливості спілкуватися в повсякденній житті. У святі взяли участь представники понад 10 національностей, які представлені в нашій області. Вони розповідали про свою культуру та навіть читали вірші рідною мовою. Що зацікавило й наших учасників зустрічі – дітей 7 та 9 класів миколаївських шкіл. Це краще, ніж прочитати в інтернеті або побачити по телевізору. Да, по телевізору теж багато цікавого розказують, але краще, цікавіше, коли ти спілкуєшся з цим чоловіком вживу. Коли по телевізору ти у нього не спросиш питання, а вживу можна спросити те, що тебе цікавить. На Миколаївщині живуть у мирі та злагоді представники 133 національностей. А відтак рівність усіх людей, незалежно від їх віросповідання, етнічної належності чи кольору шкіри, є важливою складовою нашого життя. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася акція «Рабство у сучасному світі». Яке саме питання обговорювали і що хвилює людей, знають наші кореспонденти. Зазвичай кожен думає, що це може статися з будь-ким, але не з ним. Аби розвіяти міфи та висвітлити проблеми работоргівлі, Миколаївський міський центр соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді разом з працівниками бібліотеки провели акцію. Ці питання, про які дуже важко говорити, але треба, щоб кожна дитина, кожний підліток, кожна молода людина була
обізнана в цьому питанні, щоб не потрапити саме в такі важкі життєві ситуації. В зустрічі взяли участь хлопці та дівчата 15-17 років. Та чи знають вони щось про работоргівлю та експлуатацію? Ну, в принципі, немного знаю. Ну, що ти знаєш? Що тобі звісно? Знаю, що зараз його нету практично, по крайній мірі, в нашій країні. Ну, то, що це експлуатація труда там. Ну, це страшно, не страшно, чого таке? Ну, страшно, мабуть. Страшно? Ну, коли заставляють щось робити. А скажи, будь ласка, ну, чому це актуально зараз для нас, для Ніколаєва? Вообще, это актуально? Нет. Для молоді подібні питання дійсно важкі. Мало хто з них розуміє, що таке работоргівля та експлуатація. Втім, такі заходи необхідні не лише для молоді. Корисні вони і для людей різної вікової категорії. Самая простая и социально-экономическая ситуация где-то толкает людей на не самые взвешенные решения, потому что ну, деньги нужны всем, какой-то заработок нужен всем, и где-то пользуясь, возможно, наивностью, еще отсутствием какого-то жизненного опыта серьезного и возможностью разглядеть, как ну, нет ли там какого-то подвоха. Наразі в Миколаївській області 11 громадянам присвоєно статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. На території України такий статус має 239 осіб. Але постраждалих насправді набагато більше. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Роздягни медіа в кіно. З таким гаслом до Миколаєва з відеопоказом завітав фестиваль «Кіномедіа». Фільми переглядали студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Кіномедіа – фестиваль короткометражних фільмів, присвячених засобам масової інформації. Автори короткометражок у своєму відеоролику висвітлюють роботу газетерів, репортерів, телеведучих, усіх, хто працює на теренах журналістики. Наш фестиваль «Кіномедіа» має заголовну мету розкрити у молоді, яка є цільовою аудиторією, критичне мислення, як вони сприймають ЗМІ і все, що вони чують з ЗМІ. До програми відеопоказу відібрали 12 найкращих робіт, представлених за 7 років проведення фестивалю. Ролики різного напрямку – це документалістика, ігрове кіно, анімація та експериментальний жанр. Фильмы действительно, те, которые мы уже успели просмотреть, они очень цепляют. Видно, что люди, думающие, снимали, те, которые интересуются журналистикой и видят проблемы в журналистике современной. Запрошений гість фестивалю – відомий миколаївський журналіст Андрій Лохматов. Він спільно зі студентами обговорив перепони, з якими стикаються сучасні журналісти у своїй роботі. В умовах, коли ЗМІ мають виживати без підтримки держави, без постійного якогось джерела доходу. І такі поняття, як джинсація, реальність, це треба, про це треба говорити. Це не є, це не треба приховувати. Взяти участь у кінофестивалі мають змогу всі, хто має власну думку про те, якими бувають сучасні медіа. Головне, щоб відеоролик відповідав тематиці фестивалю, та його тривалість не перевищувала 20 хвилин. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше у Миколаєві були представлені картини Віталія Шведули. У виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв відбулася посмертна благодійна виставка-продаж живопису художника. Мрія стати художником зародилася у Віталія ще в дитинстві, коли на обласній виставці дитячого малюнку юний живописець зайняв перше місце. Він сказав: «Мама, я буду поступати в інститут художніх», хоча він хотів бути льотчиком. Мы жили в военном городке, на Кульбаке, на аэродроме, самолеты и то прочее. Только летчики, истребители и больше ничего. Но вверх взяло искусство. Любимое занятие было это портреты. Любил жизнь и любил все. Друзей, своих студентов. Його дуже любили, він був хорошим преподавателем. В організації виставки пані Марії допоміг Олександр Латковський, який займається підприємництвом у сфері живопису і оздоблення картин. Торговані від продажу кошти передадуть до дитячого будинку «Червоне сонечко». У них є немалий список і медикаментів, і всяких вещей, і вони також нуждаються в дитячій площадці, але
будем принимать решение в связи с тем, сколько будет вырученных средств. Картины можно купить в любое удобное время. К сожалению, выставочный зал не дает услуги, чтобы купить ее прямо на месте. Скорее всего, будет происходить это все в телефонном режиме. Віталій Шведу – майстер своєї справи. Його полотна ніби зіткнені з безлічі акордів, що створюють музику кольору і ліній. Представитель яркого професіонального такого мастерства, чувства цвіту, чувства композиції, чувства міри. И человек, обладающий интеллектом, культурой, которая ему позволила выйти вот на такие вот, я, с моей точки зрения, потрясающие работы. Это большая работа. Вот поэтому нужны, конечно, и поддержка наших музеев, должны поддержка любителей живописи, галерейщиков, просто неравнодушных граждан города. Ім'я Віталія Шведули відоме і за межами України. Роботи художника зберігаються в приватних колекціях в Росії, Бельгії, Франції, Японії, Китаї. Насолоджуватися його творчістю городяни зможуть ще 10 днів, до 26 листопада включно. Та навіть після завершення виставки усі бажаючі матимуть змогу придбати картини. Олена Спірігова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це вся інформація. Я з вами прощаюся. Бажаю всього найкращого. На все добре.